Мінлива погода влітку змушує буковинців замислитись над своїм відпочинком. На зміну грозам приходить тепло. Стовпчики термометра стрімко зростають до 30 градусів. В таку спеку чернівецькі пляжі наповнюються охочими поплавати. Проте, наскільки безпечним є такий відпочинок, дивіться далі. З приходом літа водоймище Жернівців уже тричі проходили перевірку на якість. Якщо раніше показники не тішили своїми результатами, останній відбір показав – купатись в річці Прут стало безпечно. Вода в річці Прут відповідає по всім вимогам – і по санітарно-хімічним, і фізико-хімічним, за бактеріологічними показниками вона відповідає всім вимогам, які встановлені санітарними нормами. Навіть попри негативні показники води, охочих відпочити на річці Прут і раніше не бракувало. Проте Оксана Жук зазначає, краще купатися в тих місцях, де проводяться моніторинги. Я радила купатися тільки в дозволених місцях, звичайно, тому що крім якості води, є ще багато вимог до місць відпочинку населення на воді. Це і обстеження, і акваторії, і наявність певно медичного пункту, наявність організації, яка займається спасанням людей на воді. Незважаючи на спеку, чернівчани неохоче підтримують ідею відпочивати на річці Прут. Взагалі на Пруті ніде не загорати, не віддихнути, якби нема. Можна купатися, але не бажано. Чому? Тому що грязно кром. Наші люди, ні що викинути куди. Все пішло в річку, а потім дивимося, словаки кажуть, що ж ви такі, там ті бутилки пливуть і так далі. Ну то як можна в цьому багні купатися? Певно, що ні. Там казали, палочка плаває кишково, так що, напевно, не найкращий варіант зараз там купатися. Однак людям завжди варто пам'ятати про власну безпеку. Адже через необережність цьогоріч загинуло 7 буковинців, двоє з яких – діти. Тож рятувальники вкотре нагадують правила поведінки на водоймах та радять не забувати про підступність гірських річок зі швидкою течією. Найважливіше правило – це потрібно завжди відпочивати в обладнаних для цього місцях, щоб знати, яке дно, і що там є безпечно. Ну і відповідно, якщо там є поруч рятувальники, вони в якийсь момент, якщо виникне така необхідність, вони зможуть надати допомогу. Незважаючи на якісні показники води, чернівчани не зможуть довго насолоджуватись відпочинком на річці. Адже гідрометеоцентр прогнозує погіршення погодних умов щонайменше до кінця тижня. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.